Верховна Рада України прийняла заяву про передачу до юрисдикції Гаазького трибуналу розслідування міжнародного злочину, який вчинений Російською Федерацією по відношенню до України, а саме анексія Криму та російська військова агресія на територію Східної України. І для того, щоб міжнародні прокурори змогли розглянути заяву і почати провадження, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, Міністерство юстиції України збирають належну доказову базу, щоб притягнути до відповідальності всіх, хто винні в вчиненні нападу на Україну, в анексії Крима і в тисячах жертв, які спричинені російською військовою агресією. Мені натрапив цікавий фільм, трейлер до фільму, якось він так називається по-русски, там «Крим, путь там куда-то», то ли на родину, то ли у прірву. І, в принципі, я подивився цей трейлер, і я дуже прошу Міністерство юстиції відправити цей трейлер до Гаазького трибуналу. І було би дуже важливо, щоб весь фільм, який з'явиться, також був відправлений до Гаазького трибуналу, так як цим фільмом повинні зацікавитись міжнародні прокурори і слідчі. Цей фільм дає відповідь на питання, хто давав вказівки по захопленню української території в Криму, по порушенню міжнародного права, і хто за це несе відповідальність. А ми свій фільм будемо знімати в реальності. Буде називатися «Крим. Преступлення і наказання». І тому Міністерство юстиції разом з усіма зацікавленими органами виконує парламентську постанову по збору доказів і невідкладному відправленню цих доказів до Гаазького трибуналу.